Родина Радецьких прийшла на прийом до педіатра. Малюк капризує і опирається огляду лікаря, каже Олексій Радецький. Це в нас звичайна застуда, ми все зробили, вже і рентген, і аналіз крові, дякувати Богу, все добре. В нас просто звичайна застуда. Звернулися до педіатра свого, ми записувалися через онлайн. Є такі випадки, яких можна консультувати по телефону, є випадки, ну їх небагато, а є такі, коли потрібно, звісно, проводити огляд. Тобто огляд може бути на дому, може бути огляд, якщо, допустимо, бувають випадки, коли дитину треба отоскопічно подивитись, рінаскопічно подивитись, то запрошую їх у поліклініку. На вході до Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 та поліклініки номер 1 всім, хто заходить, вимірюють температуру. У коридорах черг до лікарів немає. Олександра Коцюруба прийшла відкрити лікарняний лист. Я просто прийшла, сказала, що хочу йти на лікарняний, бо я працюю на касі і трохи горло болить, так, ну, переживають. Це зараз такий грип, що дуже страшно. І просто сказала, що добре, можете підійти і все. Медичний директор комунального підприємства Хмельницький міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлана Оленкевич каже, обмежили всі профілактичні візити. Пацієнти зазвичай записуються електронно, в черзі не стоять. Всі питання ми вирішуємо телефоном, намагаємося вирішити дистанційно. Сюди приходять люди, які, можливо, не знали, що такий варіант можливий, чи десь не могли добути телефон лікаря. Рецепт вже давно можна отримати дистанційно. Тобто пацієнт телефонує, лікар виписує в електронному варіанті цей рецепт, пацієнту приходить смс на телефон, і він з цим смс може піти в аптеку і отоварити цей рецепт. Додає. Всі хворі в легких станах залишаються вдома, їх кожного дня моніторить лікар телефоном. Якщо є необхідність, стан хворого погіршується. Ми можемо викликати швидку самі безпосередньо або хворий сам і тоді транспортувати в інфекційну лікарню, яка є зараз опорним пунктом по лікуванню і діагностиці коронавірусної інфекції. Хірург першої поліклініки Олександр Лисков каже, зменшився потік хворих в рази, та лікарняні листи поки що виписують у карточках. Йде більше невідкладні стани, ті, хто потребує дійсно такого якогось нашого, скажімо, безтермінового. Немає потреби відкладати ці втручання, якщо там абсцес чи якесь нагноєння. І онкохворий, процес у них, на жаль, продовжується. З керівництвом узгодили, що деякі питання можна робити по телефону, скажімо так, відповідати на якісь запитання. Телефони наші є в вільному доступі, і ми намагаємося зменшити їх, тих от хронічних хворих. Залишилася виписка лікарняних листів в амбулаторних карточках. Тобто, ще немає відповідних програм для того, щоб ми виписували їх в електронному вигляді. Стосовно планових прийомів на період карантину, то лікарі просять пацієнтів від планових візитів утриматися, каже директор Хмельницького міського лікувально-діагностичного центру Людмила Слободяник. Створили в кожній поліклініці так звані кол-центри з номерами телефонів реєстратури, де можна дізнатися, як працюють лікарі, де можна дізнатися, варто звертатися на прийом консультативний до лікаря, чи, можливо, є якісь обставини, які можна з'ясувати в процесі телефонної розмови. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.